21 листопада – День гідності та свободи. У Тернополі відбудеться ряд заходів до свята, яке відзначається на честь початку двох революцій – помаранчевої та революції гідності. Подробиці в сюжеті Марії Котенко. Щоб утвердити ідеали свободи і демократії, зберегти та донести до поколінь об'єктивну інформацію про доленосні події в Україні, у місті та області відбудуться урочистості та меморіальні заходи патріотичного змісту, присвячені Дню гідності та свободи. У нас будуть проводитися заходи, а саме віче зібрання в кожних населених пунктах до Дня гідності та свободи річниці. Відповідно до указу, який був підписаний президентом 9 листопада 2015 року. Безпосередньо також буде проводитися захід в місті Тернополі, в обласному центрі. А саме орієнтовно, десь збір буде на 12 годину, так щоб, оскільки це припадає на свято Михаїла, будуть молебні в церквах, відповідно, після служби Божої будуть священники запрошені на театральний майдан. Сам захід буде проводитися безпосередньо на театральному майдані. Є таке бачення викласти на майдані символічно герб України в вигляді свічок, тризуб. Плануємо також залучити до цього студентів, які є невід'ємною частиною цих всіх процесів, які відбулися у 2013-2014 роках. Нагадаємо, 13 листопада 2014 року президент Петро Порошенко підписав наказ, згідно з яким 21 листопада українці відзначатимуть День гідності та свободи. Тернополяни переконані, що цей день важливий для усіх. Важливо, тому що стільки людей, які воюють там на Сході, і скільки загинуло і під час і Майдану, і також кожного дня під час бойових дій, то, звичайно, єдине, що ми можемо робити, це пам'ятати, молитися і, звичайно, сподіватися на те, що це закінчиться, Боже, швидше. Пам'ятати треба обов'язково, тому що, не пам'ятаючи цього, у нас не буде ніяких перспектив. Повинна знати молодь, повинні знати наші діти і внуки про те, що відбувається. Що ми таки століттями ведемо національно-визвольну боротьбу в Україні і завжди правда на нашому боці. Так що, щоб бути свідомими, історію свою потрібно дуже знати. Важливо пам'ятати. Це люди, які віддали своє життя, які поклали на вівтар нашої свободи і незалежності.